Перший на території області центр для переселенців. У Солоб'ківецькій територіальній громаді створили житло для ВПО, де постраждалим від війни надаватимуть психологічну допомогу. Приміщення розраховане на 23 людини, однак поселять дещо більше. Якщо є, допустимо, сім'я з 5 чоловік, ми можемо надати і ту ж саму кімнату, де розміщається 4 чоловіка, ще одну ліжко достати. Тобто ми можемо розмістити тут, ми так підсчитували, близько 30 чоловік. Облаштували шелтер в приміщенні колишньої поліклініки. Волонтери зробили ремонт та створили комфортні умови для проживання. Кімнати облаштовані ліжками, облаштовані шкафами, комодами для зберігання речей, облаштовані душові кімнати, облаштовані туалетні кімнати, облаштовані загальні кухні. Є також стиральні машини для стірки білизни. Потреба у створенні такого центру з'явилася на початку року. Громада зробила ремонт на понад 2 мільйони гривень, а облаштувати приміщення вдалося завдяки благодійникам. Хтось холодильники, хтось побутову техніку, хтось меблі також долучилися і далі будуть долучатися частково коштами Луганська область. Те, що потрібно докупити, вони за рахунок свого бюджету також доукомплектують те, щоб були створені всі умови для проживання їхніх мешканців, які вимушено переселилися на Хмельниччину. Проживатимуть тут переселенці із Луганської області, які опинилися в скрутних скрутному житневому становищі і потребують поліпшення житлових умов або взагалі не мають житла. У межах дії меморандуму ми будемо переважно надавати місця переселенцям з гірської громади. Однак можуть розміщатися інші. Почнуть заселятися до притулку з початку наступного тижня. В планах громади в подальшому розширити центр, адже наразі в Солоб'ківцях проживає понад сотня внутрішньо переміщених осіб.